Активистка ФМН мало не зірвала прес-конференцію Марін Ле Пен. Кандидатка у президенти Франції від ультраправих саме розповідала про зовнішньополітичну програму, як раптом вибігла напівоголена дівчина. Вона кричала: «Марін прикидається феміністкою», і ці слова були намальовані в неї на спині і грудях. Охоронець схопив дівчину, коли та прямувала в бік кандидатки в президента. Проте самотужки приборкати норовливу активістку йому не вдалося, тож на допомогу прибігли ще двоє охоронців, і трьох вони винесли дівчину. Зараз.